У Сполучених Штатах чекають на пояснення щодо нових військових навчань біля кордонів України або їх припинення. Про це заявив офіційний представник Держдепартаменту Нед Прайс. Російські військові розпочали навчання на загальновійськових полігонах, розташованих у регіонах поблизу українського кордону. Навчання розпочалися у Воронезькій, Білгородській, Брянській та Смоленській областях. Загалом у навчаннях буде задіяно близько 300 одиниць військової техніки, у тому числі танки та бойові машини піхоти. В свою чергу Прайс відзначив, що зниження напруженості передбачає, зокрема, повернення російських військ до казарм. Він наголосив, що будь-які легітимні навчання, які відбуваються на території Росії, мають бути прозорими.